до останнього бігав на лижах ще неділю назад. Після 7-годинної операції в палаті хірургічного корпусу обласного центру онкології відпочиває Петро Хоменко. У пенсіонера 4-та стадія раку. Учора йому видалили частину товстої кишки та печінки. Петро каже, перші симптоми відчув 4 місяці тому. Почались перебої з регулярним походом в туалет. До цього в мене не було навіть картки лікарні. Перший раз звернувся. Я думав, що я так доживу, як живі, до кінця. Рак у Хоменка почав розвиватися щонайменше 3 роки тому. Якби тоді пацієнт звернувся по допомогу, можна було б обійтися без операції, каже лікар Євген Ільїн. Ми могли знайти поліп товстої кишки з початковими проявами природження, малігнізації, злоякісної пухлини. Там в теорії це могло бути лише ендоскопічна поліпектомія, тобто за допомогою ендоскопічного обладнання через пряму кишку видалення цієї пухлини. Це набагато простіша процедура, яка часто навіть не потребує загального наркозу. На Харківщині пацієнтів з раком сьогодні більш як 10 тисяч. У понад третини хвороба діагностована на пізніх стадіях, розповідає директор Харківського обласного центру онкології Денис Скорий. За його словами, скоротити кількість випадків міг би допомогти скринінг. Виявлення онкозахворювань на ранніх стадіях, коли ще не проявилися симптоми. Для цього використовуються специфічні тести, які дозволяють визначити дуже невеликий вміст крові у калі, що, власне кажучи, і непрямо відображає наявність пухлинної чи передпухлинної патології. Включити раннє обстеження за допомогою скринінгу у програму «Здоров'я Слобожанщини» і просив Скорий у депутатів на сесії облради. Статистику захворюваності проілюстрував на самих обранцях. За статистикою це означає, що в залі є 3 особи, які вже хворіють на рак. На жаль, ще у 15 буде рак впродовж життя. Але зараз, на жаль, ми не знаємо, хто саме це буде. Це статистика. Денис Ігорович, ну нащо ви таке говорите тут? Я перепрошую, це лише статистика. Скорий каже, проведення тестування покладене на лікарів первинної ланки, та вони з цим не справляються. Ще одна пропозиція директора центру – закупівля пересувної станції для обстеження пацієнтів в області. Там буде, наприклад, працювати 5-7 спеціалістів медичних. Вони будуть оснащені тестами. Там працюватиме, скажімо, 5-7 спеціалістів медичних. Вони будуть оснащені тестами, необхідним лабораторним обладнанням, стоятиме ультразвуковий апарат. Є, наприклад, якесь підприємство у Харківській області, де працює 200-300 людей. Зідзвонюємося з керівництвом підприємства, трейлер туди під'їжджає з хорошим сервісом, якістю і закриває питання цього обстеження. З хорошим сервісом, з хорошим качественним і з хорошими діагностичними тестами закроють вопрос от цього обслідування. Проти закупівлі на сесії виступив директор Інституту медичної радіології Микола Красносельський. У кожному районі є мамограф, у кожному районі є ультразвуковий апарат. У всіх закладах така система існує. Багато всього закуплено. Можна купити один, другий. Питання одне – хто його правильно оцінюватиме? Голосів за пропозицію скорого на сесії не вистачило. Хто проти? 16, да, у нас? За 16 рішення не прийнято. Невідпрацьованою пропозицією директора Центру онкології називає заступник голови обладміністрації з питань охорони здоров'я Михайло Черняк. Ми побачили вчора гостру дискусію 2 фахівців, які і сьогодні працюють над тим, як лікувати, оперувати, виявляти онкологічні хвороби. Тому я все ж таки вважаю, що ми цю роботу маємо провести, скажімо так, суто в колі фахівців, напрацювати певний механізм і після цього повертатись до питання. Черняк каже, створять робочу групу, щоб розробити стратегію скринінгу. Коли це зроблять, не уточнює. Дмитро Гребінник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.